На Тернопільському міському стадіоні відбувається футбольний поєдинок студентів Тернопільського педагогічного і Волинського національного університетів. Тернополяни грають у синьо-фіолетовій формі. Команди змагаються за можливість представляти Україну на студентському чемпіонаті Європи. Рахунок у грі на початку матчу відкрили гості. Наприкінці першого тайму тернополяни зрівняли рахунок і забили ще раз. На перерву команди пішли з рахунком 2-1. У другій половині гри студенти з Тернополя забили ще двічі. Матч завершився перемогою господарів 4-1. Тренер команди Волинського національного університету Ігор Бичук розповів, через травми основних гравців команди грали неоптимальним складом. Гра була тяжка, відкрили перший рахунок, але Тернопіль почав трішки давити. І за наших помилок, не великих, але були помилки і забили гол. А так, гра була досить. Тернопіль дуже сильно показав технічну гру, швидкісну. Хлопці, чесно, молодці. Самі настраювалися, що ми тактично їм трошки підказали, але в зв'язку з дуже багато травмованими не могли все ми втілити в нашій грі. Це четверта гра студентів Тернопільського педагогічного університету з командами західного регіону, розповів тренер тернополян Василь Івегеш. З того року ми почали перше коло, зараз у нас друге коло. І однозначно, що боротьба йде за вихід, тому що із нашої західної регіону дві команди попадають у фінальну частину. В фінальній частині розіграємо поїздку на чемпіонат Європи. Це так, як того року ми були в призерах, то можуть поїхати дві команди від нас. Сьогодні нам важко було, тому що нас тільки могла задовольнити, тільки результат задовольнити нас, це виграшний, тому що нічийний і програшний ми практично не попадали у дальший розіграз. На сьогоднішній час ми другий, практично вже, як би там не складалося, у нас Чернівці як зіграють із Луцьком, ми все рівно будемо грати плей-офф і перехідні ігри за вихід у фінальну частину. У фінальній частині чотири команди, з тих чотирьох команд, однозначно це Київ, східна частина України, і там розігрується по кругу, і там перша-друга команда, перше-друге-третє місце, і перша-друга команда народжується путівку за кордон, на чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи з футболу серед команд вищих навчальних закладів відбудеться влітку цього року, розповів Василь Івегеш. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.